Вітаю всіх на каналі DFD. Сьогодні я готуватиму одні з своїх найулюбленіших солодких пиріжків. Ці пиріжки будуть саме такі, як готували нам в дитинстві наші бабусі чи мами. Такі самі запашні, такі рум'яні, солодкі. От весь той смак і аромат дитинства ми сьогодні приготуємо. А щоб вони були ще цікавіші, я додам начинку, яка буде складатись з яблучка та кориці. Як завжди, потрібно починати з того, що готується найдовше. Саме в цьому рецепті це, звісно, тісто. Тому пропоную почати саме з нього. В окрему ємність насипаєте борошно. Додаю дріжджі, також ванільний цукор, дрібка солі, звичайний цукор. Додаю масло кімнатної температури. Також додаю 2 яйця кімнатної температури. Та додаю тепле молоко. Тепер все це потрібно гарно замішати. Вимішую тісто приблизно 5 хвилин, щоб воно стало однорідним. Тісто має стати ось такої консистенції. Кладу його назад в миску, накриваю харчовою плівкою. І тепер залишаю в теплому місці десь на 1–1,5 години. Для начинки мені знадобляться яблука. Спочатку я їх почищу від шкірки. Тепер розріжу їх на 4 частини, щоб відділити серцевину. Після цього я нарізаю яблука на дрібні кубики, приблизно розміром 1 на 1 см. Вкидаю яблука в ковшик, або ж це можна робити на пательні. І одразу додаю цукор та гарно перемішую. Готую яблука на середньому вогні приблизно хвилин 3-5. Також додаю чайну ложку кориці та гарно перемішую і тримаю ще буквально 2 хвилини. Викладаю в окрему тарілку для того, щоб яблука охололи.
Пройшло 1,5 години, дістаю вже тісто. Воно піднялося, і можна з ним вже працювати. Робочу поверхню посипаю гарно борошном, щоб тісто не липло. Дістаю тісто з миски та гарно його згортаю в кубку. Тепер його поділити потрібно на рівні частини. Спочатку на 2, потім на 4 і ще навпіл. Всього буде 8 пиріжків. Форма, де будуть випікатись пиріжки, я змащую маслом і потім присипаю борошном. Це робиться для того, щоб вони не прилипли до форми, а також щоб була гарна хрустка скоринка пиріжків. Тепер кожну кульку з тіста ось такими рухами розчавлюю, починаючи з центру. І викладаю начинку. Начинку викладаю без рідини, щоб вона не текла потім при випіканні. Защіпую краї. І формую гарний пиріжечок. Передивляюсь обов'язково, щоб скрізь було защіпнуто, щоб не витікала рідина. Готовий пиріжечок перекладаю в деко. І так роблю з усіма кульками, що залишилися. Також для того, щоб пиріжки мали гарну рум'яну скоринку, я розбиваю одне яйце, додаю води та гарно перемішую.
І тепер змащую кожен пиріжечок змазкою з яйця. Тепер потрібно, щоб пиріжки піднялися. Для цього я їх накриваю ось таким деком з фольги. Воно хороше тим, що воно високе, пиріжкам буде куди підійматись, і при цьому не буде доступу повітря. Вони не будуть обвітрюватись. Ставлю в духову шафу приблизно на годину, щоб вони піднялись. Година вже пройшла, витягую пиріжки. Ось такі вийшли гарні пухнасті пиріжечки. Те, що вони щільно один до одного прилягають, то не страшно. Коли вони спечуться, вони дуже легко один від одного від'єднаються. І тепер ставлю в духову шафу, температура 180 градусів, і випікати їх потрібно десь 20-25 хвилин. Ось подивіться, які гарні та рум'яні вийшли пиріжки. Аромат прекрасний, дуже ніжний. Про всяк, якщо пиріжки десь прилипли, я пройдуся лопаткою. Можна зробити це будь-чим, що у вас є тоненьке та гостре. Відділю від бортиків, пройдуся. І тепер перевертаю форму на решітку. Ось так от. Обов'язково треба викладати гарячу випічку на решітку, для того, щоб вона краще холола і не мокріла знизу, там, де буде лежати на поверхні. Ось тепер дивіться, як вони гарно розділяються, від'єднуються один від одного. Дуже гарні пухкі вийшли. Тепер я розріжу пиріжечок, щоб ви побачили, який він всередині. Дуже пористий, смачний, дуже м'яке, ароматне яблуко з корицею всередині. Отож, тепер потрібно скуштувати. Дуже смачні пиріжки, вони дуже пухнасті. Це окремий вид насолоди. Дуже солодкі яблука і кориця. А загалом, за смаком, це те саме, що ми їли в дитинстві. Ось такі смачні пиріжечки сьогодні вийшли. На рахунок начинки ви її, звісно, можете змінити. Можете використати вишню, будь-які ягоди взагалі. Можете взагалі без начинки готувати, буде не менш смачно. Я навіть пробувала ці пиріжки готувати з сосискою всередині. Дуже смачно. Сосиска солоненька, булка солоденька. Поєднання дуже прекрасно на смак. Тому, будь ласка, начинки замінюйте на які завгодно, і смак буде такий самий неперевершений. Отже, я, як завжди, вдячна вам за перегляди. Обов'язково підписуйтесь на канал, діліться моїм відео, переглядайте інші відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі і, звісно ж, готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь.